Якщо ми не маємо лідерські позиції в лапках по області, то ми маємо лідерські позиції по госпіталізації. В нас із 115 ліжок заповнено 114 станом на ранок. Двоє чоловік вчора померло у реанімації, тому ситуація є в нас критичною. Дуже виникає багато конфліктів через те, що ми не можемо госпіталізувати пацієнтів. Серед тих пацієнтів, які госпіталізовані, дуже багато є, всі вони потребують звичайно госпіталізації, але в більшості поширюється паніка, вони бачать позитивний результат і дзвонять на гарячі лінії, поступають до нас, ми не маємо права відмовити їм, і така ситуація складається. Всі пацієнти, які в нас знаходяться, вони отримують безкоштовне лікування. Вони до нас йдуть із направлених сімейного лікаря або швидкої, доставляються з позитивними результатами. Станом на сьогодні в нас у стаціонарі є 114 пацієнтів, з них 94 пацієнти підтверджені, тобто позитивні, 8 очікують результату із лабораторного центру і 10, які знято підозр. Знято підозр – це немає позитивного ПЛР, але є імуноглобуліни, які підтверджують коронавірусну інфекцію. Тобто, ще раз скажу, що ситуація критична, але ми співпрацюємо із центром первинної допомоги, ми співпрацюємо з лабораторним центром, тісно контактуємо, але можуть десь поступати скарги від пацієнтів, що ми не маємо можливості госпіталізувати. Ліжка ми подокладали по коридорах, у нас люди лежать в коридорі. На жаль, більше розширитись ми не можемо в зв'язку з тим, що якщо ми відкриємо ще відділення, у нас будуть пересікатися потоки, і пацієнти, які не мають коронавірусу, вони будуть контактувати. Медики в нас працює до 100 медичних працівників, цифра може коригуватися десь 1-2%, тому що ми доповнюємо бригади по мірі того, які є скарги – хірургами, невропатологами, травматологами. Всім медичним працівникам ми даємо 300% оплату, який йде по окремому пакету. Дякую, Олена Миколаївна. Чи є запитання у депутатів? Віктор Іванович. Пане Миколаївно, скажіть, будь ласка, зараз ми говоримо про заповнення 100% фактично. Ріст продовжується, як каже Михайло Васильович. Що далі? Куди ми будемо направлятися у людей? Так, дякую, я зрозуміла питання. В нас міністерством і департаментом розроблений такий чат-бот, де ми постійно подаємо інформацію по всіх закладах опорних по ковіду, скільки в нас є залишок вільних місць. Окремо жіночі, окремо чоловічі, окремо реанімаційні. Тому екстрена медична допомога бачить, скільки в нас по області є вільних ліжок. Викликаючи швидку, лікар вже розуміє, куди можна відвести хворого на госпіталізацію. Ми постійно також моніторимо і дані, якщо поступає пацієнт або виписується, ми даємо в систему. Так як я моніторила вчора ввечері, то Калузька районна лікарня, районна, не та, що в Підгірках, вона є не повністю заповненою, там є вільні місця. На вчора були в Рожнятові кілька місць вільних, є Рогатин і Лисець, вільні місця. Крім того, розгорнути мобільний госпіталь, але з нього ми ще не бачимо якихось результатів, з нього я сказати не можу. Якщо вже є така надкритична ситуація, ми просто тягнемо ліжко у зал і кладемо пацієнта, якщо вже там критично, що швидка не може доставити в інший район. Так, у нас були повторні захворювання. Я пригадую, що був на стаціонарі один чоловік, 6 місяців після захворювання. Він перший раз мав пневмонію, другий раз також пневмонію, але легше протікання хвороби. Але ми всі розуміємо, що зараз вірус є мутований і набагато важче пацієнти переносять. Тобто хвороба якось розвивається блискавично. У нас такі були неприємні дві ситуації, де померли дві сім'ї. У них, я би сказала, досить важко розвивалася хвороба.